бо нам пообіцяли, що він де тільки на перший термін. Умовно кажучи, якщо ці 44% далі не йдуть в політику, то хто залишається? А я відповідаю, хто. А наступний президент – це Бойко. Тому що якщо Зеленський не піде, а він пообіцяв, що не піде, то як ви думаєте, Південна Україна, Східна Україна, вся базова електоральна база, вибачте за тавтологію, Зеленського, де поза 80% Юга-Востока завалило нам за Зеленського, як ви думаєте, кому воно піде? Ну кому? Ну це теж очевидно. Це все піде Бойко. Навіть якщо половина з рейтингу Зеленського піде Бойко, Бойко, Медведчук, Рабінович, будь-хто з прізвищ з когорти от, реваншистів. Це є готовий президент, причому не виключено, що навіть вже й в першому турі. Не виключено. Тому, коли ви думаєте, що Зеленський – це є дно, я не хочу вас засмучувати, не хочу вам намовляти апокаліпсис. Далі буде нове дно. Цим новим дном буде абсолютно відверто і відкрито проросійська людина, під яку перейде значна частина електорату Зеленського. Тому, як то кажуть, дна не існує. Дно може тривати вічно.